днями відбувся тендер. У нас попередньо є переможець ТОВ «Монолітбуд». Наразі договір ще не підписаний, тому що є час на оскарження, його треба витримати. Якщо все буде добре, я думаю, що цього року «Монолітбуд» ті кошти використає. І хотілося б, щоб вже якась накрита коробка нового туалету була. І на наступний рік дофінансування, я думаю, що середина літа ми здамо той об'єкт в експлуатацію.